Вояче, хто ти? У прицілі я, вдивися краще. Впізнаєш крізь дим, мій син, як ти. А он, де лілія в огні цвіте, на щастя молодим. Мій брате, глянь, я з того боку йду. Ми різні й рідні в небі та в житах. Між нами нелюд кинув ворожду, дай руку. Ген над нами вільний птах. Коханий мій, я жду твого тепла. Рушник вінчальний вишила давно. Це ж я сьогодні між хлібами йшла. А ти, о Боже, у вогні зерно. Татусю, де ти? Голос твій забув, як ти казки читав. А нині в нас уже не гра. Стріляють наяву, не вбий! Та світ переколовся враз. Прихисток зла й омани. Однак
Байдужий сіра знов і знов веде сліпців в зневолення тумани. Забрав тирани море і степи, спливає час, мов кача по тисині. Молю тебе, в країну не проспи, і сам для інших світлом стань віднині. Живи вовік мій краю і народи, хай щастя стане замість нагороди. Живи під знаком Божої руки, незламний і нескорений ніким.